Як підготуватися до вступу в лави ЗСУ? Що має робити українське суспільство для скорішої перемоги? Як українські військові брали окупантів в полон та багато інших історій під час неформальної зустрічі з одеситами розповіли бійці 3-ї штурмової бригади ФОКа Ріс Сухий та ветеран ЗСУ Денис Квебек. Українські військові пішли захищати нашу країну добровольцями, що є головним критерієм при підборі в 3-ю окрему штурмову бригаду. Нам з усієї країни почали звозити воєнкоми, скажімо так, мобілізованих. Я один з тих людей, хто спілкувався, проводив співбесіди, відбирав людей в бригаду, хто реально може служити і принести користь в нашій бригаді. Ось, і нам привезли тисяч за неділю, може там 70, я не знаю, скільки чоловіків це. Ну, це було нереально. Ми питали, хто бажає служити. З 50 осіб, частіше всього, 3-5 людей піднімало руку. Бувало менше, але більше не бувало. Ми беремо цих трьох і відводимо подальше спілкування вже, там, співбесіди, т.д. і т.п. Всіх інших ми кажемо, все, дякуємо, що приїхали, їдьте далі. У нас трішки інший підрозділ, і нас цікавлять саме добровольці. Тобто ті люди, які свідомо прийшли в підрозділ, свідомо хочуть поїхати на війну, боронити нашу державу. Війна – це наша реальність. Тут не можна стояти осторонь, закрити очі на те, що відбувається в країні, і бути байдужим. Кожен повинен робити все можливе заради нашої скорішої перемоги, каже ветеран ЗСУ Денис Квебек. У нас просто є певна проблема в суспільстві, це я відійду від теми, в тому, що частина людей намагається жити далі по інерції минулим життям. Люди мають просто зрозуміти в країні, що життя, як раніше, поки що взагалі не буде. Ми маємо просто адаптуватись до нових реальностей. І нова реальність це наша така, що нас хочуть знищити повністю. От коли люди всі зрозуміють, то я думаю, що більшість людей почне вже поступово готуватися. Тому що варіанту іншого немає. Ніхто не стопорне просто так. І відповідно намагатися жити минулим життям, якось там адаптуватися, там зашаритися, ну це таке, не вийде. В разі, якщо у вас є бажання вступити до Збройних сил, що є найголовнішим критерієм відбору, але ви поки що не визначились, ким саме хочете бути, та який підрозділ обрати, це нормально. Військові розповіли, як діяти в такому разі. Я би на твоєму місці в першу чергу відштовхувався, де твої є друзі або знайомі. Це реально круто. По-друге, що ближче тобі за духом, який підрозділ. Реально фронти, лінії фронту рухають, класичні бригади, там мотострілкові, десантно-штурмові, у нас штурмова бригада з'явилась, там є ще 5-та окрема штурмова. Повірте, найважче в армії для мене – це тупо бути піхотинцем. Це ніби не престижно, знаєте, хто це піхотинець там просто, але складніше за роботу піхотинця, повірте мені, немає нічого. Ні сесиків, нічого. Піхотинець – ну це найкрутіший юніт в армії, повірте мені на слово. Страх – це нормальне явище на фронті, воно пронизує майже кожного військового, від солдата до командира. Але головне – не дати цьому відчуттю володіти вашим розумом та серцем, зазначають бійці 3-ї штурмової бригади. Одна річ, коли ти боїшся, але робиш свою роботу, робиш її якісно. Друга річ, коли ти закляк. От заклякнути – у нас соромно в нашому колективі. Боятися не соромно. Тобто страх – це нормальна реакція на те, що коїться навколо. Танки взриваються, там, будинки розлітаються – це нормально. Ось. Але ти зобов'язаний перед своїми побратимами у найважчий такий момент зібратися силами і якісно виконати поставлене завдання. З палкою в руках, але впевнена та смілива. Так бійці 3-ї штурмової бригади описують те, як вони брали в полон російських окупантів, чим саме поповнили обмінний фонд. В одному з окопів один підер прикрився іншим підером, але він відрізнявся по цвіту шкіри. Ну, було такого рожевого кольору, от, а його павшого побратима, вона вже була дуже такого блідного. І я такий же ж мамкін ССОшник, лишив десь калаш і з палкою ходив. Я його по руці, а я у нього починаю чевріти. Ну, я почав голосно брати його палкою в плен, щоб побратими почули і підійшли поближе. Серйозно, палкою? Ну, так. Да. В кінці заходу було проведено аукціон, на якому одесити придбали 2 тубуси порохового заряду від снаряду з підписом українських захисників. Всі отримані кошти підуть на потреби 3-ї штурмової бригади.